Микола та Ірина Тарасєви – фермерське подружжя, яке ще кілька місяців тому жило у Великій Новосільці у Донецькій області, де мали фермерське господарство «Янісоль», а нині живуть у селі Комар. Тут вони оселились після того, як ворожі гради та фосфорні боєприпаси спалили їхній будинок та знищили село. Що я знала, що дом згорить. Я все время говорила, прячте в підвал, згорить, згорить, буде гореть. Ось так родина щодня доїть Лялю та Марту. Потім проціжує молоко і робить з нього сир, творог, масло і все це віддає військовим. В день нашого приїзду бійці ЗСУ подарували подружжя на знак вдячності сепаратор. Родина мріяла про нього вже давно, тож тепер будуть робити ще й сметану. Уже не перший місяць ми з вами знайомі. Дуже часто нас пригощали молочною продукцією, смачним домашнім молоком. Сир – це взагалі щось неймовірне. Дуже раджу скуштувати. Був здійснений пошук на той самий сепаратор. І тепер ми його знайшли і передали вже на потреби. Так, це отак, що так нам не треба чуть-чуть. Ой.